Давай на капот будеш лити. А ну виділа поверний їбальник. О, ти красивий. Що це було, блядь? Все, згоріло нахуй. Тікаю. Це що було? Не знаю, щось загорілося. Єбать, машина тікай. Загорілась. Тікайте Лего, нахуй. Тікай. Приціл. Тікай, Лего! Я вмер! Як? Ви що гоните? На турі? Блядь, ти пиздец. Пацани, ви ще не знаєте, но я вас буду вбивати скоро. Ми просто на сейф-зоні стоїте. Нам немає зона, ми біжимо, смотри. Бачиш маркер, Муратін Мілітарі. Кажу, ви ще поки не знаєте, но я скоро буду вас вбивати. Що нахуй, блядь, там. Ти забрав добаш? Ні, у мене, короче, без зони і 3 магазина, там по 40 патронів. Ти, блядь. Обидно, блядь. Ебать. ДМР? Я його въебал, блядь. ДМР, кажу? Я не знаю, я мотаюсь, я не дивився вообще, що в нього, блядь. У мене щас 3 поріза. Збужаюся. Це я роботи буду. Я думаю, ми патрони більше потратимо, блядь, чим хавку тут зберемо. У мене достатньо патронів. На кам? Один, ну, все, одному дав хіт. Одному дав хіт. Ліво побіг. А, білі ці, білі. Білі 100 гісіна, так. Білі, да, да. Білі 100 гісіна. Один десь, один в вашому районі десь був. Не розумію, да. Арися, я бачу тільки зліва ці 100 гісіна. Отлично. Забрав одного. Ще є? Май бути. Да, білі 100 гісіна. Ну, мінуса, мінуса. Мінуса, окей. СКС, ну, так непогано. Ви, походу, обсос. Що, навіть, там, я теж думаю. Дуже пусто. Єбать, я забрав тіпа. Я нокнутий. Модя, бежу, бежу, бежу. Встав. Не ризикуй. Це він дохлий, ось лежить, мотаюсь. А ще раз, я когось бачу, мабуть. Це ти, мабуть, його і чу. Не, я чую його, типу, як з другої сторони. Общагу тільки, блядь, в розмінити і все. Та ні, розмін нам нахуй надо зараз. Ну що ти предлагаєш тоді зараз? Ну тоді чекаємо, що темпо регрупається, пацани регрупуються і тут лутають свої трупи. Єсть, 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 в окні бачив його. Работає по мені. Мінус, мінус, рашта, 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 мінус. Хорош, хорош, хорош. Може бути не один акурат. Ну, що ви, в принципі у вас стволів, я не знаю, що... Розмінялся з тупом. Тут, короче, прийшли тупи. Да, мене ні, але, блядь, тут... А, відтягуйся, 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 агресів до нас. А я не відтягнусь, блядь, мене закрили. Там, регрупнулись пацани. Тебе хоч стули, я просто відтягав, ти з тебе максимально сейвало. Пробувати спокійно зіграти через воєнки ще раз, вже зі стволами. Через північну частину, я думаю. Ну да, так, да, я теж так казав би. Побігти через цей. Сьогодні грішено, але це там, де ми були з темпо. Як де ми були? Темпо. Коли нас лило. Свої.
Серце тебе хтось забрав? Да. Хто? Хуй я знаю. Чорт, ти ще стрельнув? Ні, він дохлий. Понял, все плюс цей. Десь понад забором. З моєї сторони я не бачу нікого понад забором. Забрав. Хорош, ще люди. Вводя. Регрупу граємо, чуєш? Добить його швиденько. Можеш скинути одну мені, я спробую цей гіль відкрити. Ну, треба, щоб він уже докрутив, бо він уже на половині. Пішло друге коло. А, ну тоді це може бути доло. Ну круті, вже взявся, крутіть. Окей. Може заберемо одну машину. Воу, куди ти, блядь? Котиться, блядь. Ой, а я поїхав. Блядь. Пацани. Пацани, пока, нахуй. Сі. А заглушіть, та не чудіть. Багажники нічого нема? Не чудіть. Нема. Да, за. Не чудіть. Акуратно ззаді не стойте, бо вона походу назад їде. Це, пацани, я її відкрив, якщо що. А що ти відкрив? Просто? З спортивним інструментом. Це гамує дуже на мою тачку. Ну тут би я, блядь, пончик поспорив би, блядь. Пацани, не ганяйте. Блядь, я щас, сука, у темпо заберу права, блядь. Це кончик курва взяв. Що за крик душі був, блядь. О, до речі, досиш мені GPS, ліпше бодя. Мене надія за рулем. Тримай, я тобі скину біля машини. На дорозі. Окей, заберу потім. Єбать, ти курку вбив. Я там корову вибував. Корову вибував? Я дві корови. Єбать, та ви ж, блядь, звері! Живодьори, живодьори! Енімал! Ой-ой-ой! Нажми Йо, щоб взагалі не було ні маркерів, нічого, поняв? От хто там ззаді такий зелений стоїть, стань чуть-чуть, о, йо. Ота. О, на мене дивіться. Все підзажимай, щоб не було маркерів взагалі. І імен. А як жест ти показував? Я це все повибирав. F3. О. Все, блядь. Я вас їбав з фоторуж'я. Бля, глянь, я короби прицепив, як. Блядь, як цей, скажи, ахерей, робокоп з сісками. Ти поняв, це така тілочка Бендера. Ні, це цей, блядь, чуєш? Як його нахуй, Остін Пауерс, блядь, помниш, як він цей, блядь, з тітками, які сісок стріляли? Тут 408 продаються, коробка. Ось звідси має бути простріл. А ось я спробую вилізти на оцю херню. Чуєш агресію? Витрапляєш? Ні, на яку? Сюди. Ось тут на цю. Сарай. Дуже хуйово м'ясно. Тобі, блядь, спину приводить. Я нікого не бачу там. Я в захваті з тобою там постою. Я нікого не бачу. Mission progress, просто я не розумію, що це ми. Та це ми. Я думаю, що це... О, сука. Нагорі, зверху. Нагорі там, де ми були. Зверху на цій херні, понял? Попав. Граната пішла туди. Він 200. У нас тут. Граната пішла. Середині, тихо. Мене нокнули, я дат. Біжу. Ти тебе, блять. Прямо у дорозі. Забрав нахуй. Красава. Я зверху тебе поєбну. Зверху мінуса? Да, я йому в спину вистрілю. Живий. Кидай гранату. Ти живий? Да, я живий. Блять, вставай нахуй. Я гранату кидаю, тем паче. Прийнято. Відкатуйся і лечишся. Я відходжу. Кинув гранату. Не знаю, попав мені. Чо ти там бігаєш? Ти вже шукаєш? Та не то, що шукаю, але... Я ще трохи не йду. Зажим. Будинок, походу.
Розвалення не буде. Біля дерева пробіг. Тобі планую тобі заскана. Перезарядка. За спином ходять тут. Ось тут. Давай десь тут щось покушаємо, сядемо, спробуємо зрізати. Оно, оно, по дорозі перед нами на 12 був. От як я дивлюся, він отак був. Отак на дорозі? Отак, отут, да, за оцім. Оно! Хорошо. Прикриття, перезарядка. Давай. Прикриття натяжка, давай. А, він живий. Дуже странно вона повалена, я щас гляну. Тут нема ніхуя. Бачу. Нема ніхуя. Бачу, бачу, бачу. Парадний. Типа или що? Парадний, да. У нас буде розстріл. Я 200, блядь. Двоє, двоє, темпа. Троє, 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 троє. Одного забрав. Я внутрі. Перезарядка. Ти жив? Ні, я 200. Не підпустить, не підпустить до трупа. Одного забрав. На пригорку, да, на пригорку, короче, тип піднімається, там як ото виходить на цю, блядь, на цю горку, типа, йобан. Хто кидає? Я. Зараз ще одну туди. Обхожу з другої сторони. На територію не заходимо. Пішли. На територію поки не заходимо. На контроль труп треба взяти. Чуєте? Чуєте. А, блядь, центральний вхід. Да, я з тобою. Плюс, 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 без ризика, без ризика. Не, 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 не раш, не раш, братя, не раш, не раш, не раш. Чуєш? Без ризика. Да. Все, забрав, забрав, забрав. Ще, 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 да? Ще є один. Мінімум троє було, і можливо я одного забрав. Троє, троє було 100% троє. Це все, секундочку, без паніки. Тільки контроль трупа, щоб вони не розлагінились. Я заходжу. А де ти розсяжку поставив? Ніде поки. Темпо, щоб ти понімав, я навіть... Тут їх немає, йдіть нахуй. Ти понімав, я навіть істейк за лінин не трогав. Їбаш його. Хто сказав, що там... А, ні, це не інтерес. Я, болячка. Темпо, ну, давай. Це не бо... Темпо, блядь. Та це не болячка, це був чадний газ, блядь. Що ви ганите, блядь? Де він? Драконем. Стою вліво. Він полудохлий. У мене є газики треба. Стой, стой, стой. Хто, це забрав? Ти? Хто? Да. Забрав? Ні, не знаю, забрав чи ні. Блять! Ні, зліва тікає. Хто з глушителя стріляв? Чужий глушитель. Це, да? Це я, це я, це я. Агресив, не бачу. Де він, блять, ти можеш сказати? Агресив, ёбнув його. Так, ми не знаємо, скільки їх було, тому не розслабляйтеся, що на ньому зброя бюджетна, це було на лома. Дава, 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 дава. Віста, 600. А, бачу, да. Віста, 600. Пацани, так це залутаний бомж, блядь. Подожди. У нього М24, у нього М24. Майже. Дав, дав, хорош, кращий! Попав, ти йому хедшот дав, блядь. Кращий, ти йому хедшот дав. Кращий. Давайте, МКшка це. Слухайте, дими дали, дими послухайте, дали. Сидіть там і просто сейвіть. Я з правої сторони обійду їм спину. Просто їх драконьте, прошу вас спереді. Я відходять, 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 відходять. В яку сторону? Вверх ідуть. Від нас, від нас. Троє, ще один знизу. Знизу заряджений. Знизу дуже заряджений. В ялинках, знизу чувак, повторюю.
АВМ перезарядка. Один на перехват, думаю, один досі там поджати, один... Один хуйовий дав, блядь, він хуйовий, дивіться, як іде. Одного зложив, повторюю. Один за мною наліво, один за мною наліво. Одного зложив. Лишається двоє зверху. Дайте вниз, один за мною, я ганюсь за цими двома, що за рельєф ушли. Один 200. Скільки лишилось? Один. Один или два. Один двоє, які с'єбувались за рельєф далеко, правильно? Один з 200. Один залишився, або двоє. Двоє с'єбувались за рельєф. Вліво хтось дайте? Я біжу. 200. Мінус 2, все. Хорошо.